Я Оксана Чехмистренка, сержант служби цивільного захисту, старший водолаз водолазно-рятувального відділення аварійно-рятувального загону Державної служби надзвичайних ситуацій у місті Києві. Народилась я в Івано-Франківській області, село Кричка. З часом з сім'єю ми переїхали на Луганщину, де я закінчила школу. Після закінчення школи я поступила на факультет фінансів в фінансовий коледж Луганський економіки та торгівлі. Де з часом зустріла свого майбутнього чоловіка, одружились ми, я народила донечку в 2007 році. Потім ми переїхали до Києва. Дуже мріяла поступити в Збройні Сили України, хотіла служити в армії, та якось набрали дівчат. В 2014 році я народила сина, почалася війна. Мені захотілося піти до Збройних сил України знову, служити в армії, допомогти країні, бути корисною. Але мені відмовили, сказали, що дівчат не беруть, служити мають тільки хлопці. В 2015 році народила наймолодшого свого третього сина. З часом, в 2017 році, я приймала участь в змаганнях «Be More Human». Це командний забіг, де познайомилась я з рятувальниками, пожежними рятувальниками та з начальником водолазної служби. Та в мене в мріях було закінчити курси дайвера, на що мені Володимир Сковородко порекомендував закінчити водолазну школу. Послухавши рекомендацію, прислухавшись до Володимира, я пішла навчатися в школу, Київську морську школу, закінчила її, отримала диплом водолаза. Мала надію, що колись все ж таки все зміниться і дівчат будуть брати на посади, які були заборонені. У 2018 році заборону зняли, дівчатам дозволили займати посади і, звичайно, дозволили займати посаду водолаза. Коли мене прийняли на службу, я зрозуміла, що мої випробування на цьому не закінчилися, що мене попереду ще чекає дуже багато випробувань. Знаєте, для мене найважче у роботі, коли пізно надходить інформація про виклик, коли я розумію, що ми можемо не встигнути, що ми можемо не врятувати життя, тому що життя наше – це найголовніше. Я пишаюся тим, що я працюю в ДСНС, що маю честь працювати з такими сильними, мужніми рятувальниками пліч-опліч. В даний час я навчаюся в Черкаському інституті пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Я дуже вдячна Державній службі надзвичайної ситуації, що дівчата мають нагоду і мають таку змогу здійснювати свої мрії, свої бажання, бути корисними для держави також, не тільки чоловіки. Я дуже щаслива, що моя мрія здійснюється, тому що ми вчимося і підвищуємо свій рівень кваліфікації, допомагаємо один одному, і це дуже є важливим в нашому житті.